І наша лекція сьогодні, як я вже ще раз нагадую, курс наших лекцій діє в рамках грантової програми «ЕВАДЕМ», яка пов'язана із дослідженням і поєднанням українських і європейських цінностей. Для нас, як для істориків, основна цінність – це, звичайно, спільність історичної долі. Але так склалося, що сьогоднішня лекція трошечки випадає з такого загального контексту. Пам'ятаєте, ми все одно були певні такі асоціації на Європу, але сьогодні асоціація перша на індоєвропейський контекст. І я думаю, вона буде носити в деякій мірі історичний, в деякій мірі філософський характер. Ми спробуємо розібратися з деякими питаннями. Тому що тема сьогоднішньої нашої лекції – це українська ментальність, індоєвропейський контекст. Але вона набагато ширша, чим заявлена. І відповідно до цього спробуємо, як завжди, поставити перед собою декілька запитань. І в контексті діяльності і проведення нашої лекції ми спробуємо розібратися з цими запитаннями і в кінці кінців вияснити для себе цілий ряд надзвичайно важливих питань. Перше питання, яке завжди, практично завжди мене запитують, я так вже до цього ми починаємо, тому що це запитання найчастіше виникає, чому я використовую термін ментальність, тоді як більше в європейській практиці прийнято використання терміна ідентичність. Ми спробуємо відповісти на це запитання. Друге питання, це надзвичайно важливо, особливо в контексті нашої сьогоднішньої ситуації і російсько-української війни. Відмінність українців від росіян і чи існують відмінності між українцями різних регіонів. Ну от я так показав таку гарненьку нашу карту, де велика кількість наших областей, вони такі різні, вони такі святкові, гарні, але сутність в тому, чи вони всі спільні, чи є між ними якась певні відмінності. Сьогодні ми це спробуємо розібратися. Ну і завжди питання, на яке ми намагалися відповісти ще нашій попередній лекції про державність, і відповідаємо, власне, і зараз також. Це питання про те, чому так важко нам з нашою українською державністю, і чи є якісь шляхи вирішення. Але відповідати на це питання, якщо на попередній лекції ми його відповідали на нього через таку призму української державності, то зараз ми відповідаємо саме через призму української ментальності. Тому починаємо. І так. Є велика кількість різноманітних визначень ментальності. Ну, наприклад, ті, які представлені тут. З одного боку, ментальність – це національний тип світовідчуття, який ґрунтується на етнічних образах і символах, часто підсвідомих, що зумовлюють стереотипи поведінки, психічні реакції, оцінки певних подій чи осіб, ставлення до навколишньої дійсності. Далі. Ментальність – це спільне психологічне оснащення представників певної культури, що дає змогу хаотичний потік різноманітних вражень інтегрувати свідомості у певне світобачення. Воно визначає поведінку людини, соціальної групи, внаслідок чого суб'єктивний зріз суспільної динаміки органічно включається до об'єктивного історичного процесу. І українська ментальність – це специфічне світобачення українського народу, яке значною мірою впливає на його вибір власної історичної долі. Тепер повертаємося до першого питання, яке я задав при підготовці до нашої лекції. Чому, власне, слово «ментальність», а не термін «ідентичність»? В принципі, можна використовувати що той, що інший термін, суттєво це не впливає на розуміння ситуації. Але в мене існує, як і в кожної людини, якийсь певний комплекс або певне сприйняття, дуже часто стереотипне сприйняття. От якраз про стереотипи і сприйняття історичної дійсності ми з вами будемо говорити на нашій наступній лекції. Але поки що зупинюсь на одному. Коли я чую термін «ідентичність», в мене воно асоціюється з поняттям ідентифікація, певний ідентифікатор. А ще один такий ідентифікаційний момент найчастіше асоціюється, ну, наприклад, із німецьким концтабором, да? Де є певний набір певних цифр для якоїсь конкретної людини. Або з радянським ГУЛАГом, коли в'язень номер такий-то.
який відбуває за якоюсь певною статтею. Ну от, на жаль, ідентичність я сприймаю саме так. Якщо ж ми говоримо стосовно народу, то, як на мене, це трошечки ширше, ніж просто певний набір цифр або якийсь певний номер. Тому особисто мені подобається останнє визначення на даному слайді. Ментальність народу – це його світосприйняття, світовідчуття, бачення себе в світі, тобто це своєрідна душа народу. Тобто ментальність в моєму понятті – це те, що асоціюється з чимось таким невловимим. Хоча його дійсно можна розуміти і на рівні певних елементів, але в даному випадку це душа народу. Термін ідентифікація душі позбавлена. Потім я зрозумів, чому я сприймаю саме так. Справа в тому, що українська ментальність, вона достатньо специфічна по своїй суті. І справа в тому, що українці найчастіше асоціюються з чим? З нацією, з народом, який займається землеробством. Тому весь уклад життєдіяльності українців, праця, традиція, культура, мова ідеально адаптовані до однієї тієї ж території, ландшафту, обумовлені природним циклом і сільськогосподарським календарем. Тобто ми дуже чітко пов'язані із землею. І, як не дивно, це проходить через велику кількість років існування взагалі українців як такових. І цікаво, коли було проведено спеціальне дослідження, і стало зрозуміло наступне. Як ви знаєте, українці проживають не лише на території України. Так? Вони розселені по великій частині земної кулі, але коли розібратися, де українці знаходяться і де вони проживають, то виникає дуже цікава картина. Тобто, українська діаспора – це головним чином, ну, наскільки ми зараз пам'ятаємо, це територія Сполучених Штатів Америки, Канада, це територія Великих Озер. Частково це територія Австралії біля великих річок Мурей-Дарлінг. Це територія Аргентини, знову ж таки, там, де знаходяться найкращі чорноземи і де знаходяться великі річки. Тобто базово українці підсвідомо чи напівпідсвідомо розміщуються на тих територіях, де є дуже гарна земля для проведення різноманітних землеробських операцій. І, крім того, це територія, яка пов'язана з великими річками або, в принципі, з великою прісною водою. Тому загалом українці приблизно дорівнює землероби, це спрацьовує. Спрацьовує в різних етапах історичного розвитку і існує навіть до цього часу. Крім того, певними елементами, які можуть визначати ментальність українця як такового, вони знаходяться в традиціях та мові. Тим більше, що мова є одним із найважливіших ідентифікаторів людини, незважаючи на певне переплетення, яке характерне для сучасного, вже більш-менш глобалізованого світу. Крім того, що характерне, власне, для українського національного характеру? Тонке відчуття гармонії, певний виражений такий вважений підхід до вирішення складних справ. Ми не імпульсивні, наприклад, такі як італійці чи представники більш південних народів. Ми дуже сильно працьовиті, ми миролюбні, але коли ситуація стає критичною, миролюбність змінюється на вперту боротьбу. В українців достатньо ліричне сприйняття життя, м'який гумор. І крім того, що вони відчувають себе господарями, у них є певний індивідуалізм. От в цьому є значна відмінність українців від росіян, але ми про це також поговоримо трошечки пізніше. І так, як сформувалася українська ментальність? І тут ми повертаємося знову ж таки до нашого першого питання. Справа в тому, що Україна, ну так, класично розміщена на перехресті різноманітних історичних шляхів. Шлях із Сходу на Захід
і шлях з півночі на південь. Ну, ми пам'ятаємо історично шлях із варяг греки, ми пам'ятаємо шовковий шлях і всі ці інші речі. Але для нас важливо те, що між жителями західної частини і східної існує дуже такий принципова відмінність. В світогляді Заходу переважають риси певної індивідуальності, раціоналізму і матеріалізму. В традиціях Сходу переважають речі, пов'язані із певною пасивністю, споглядальністю і певною такою специфічною духовністю. Українці знаходяться якраз на межі східної, жителі Східної Європи, але на межі загалом Сходу і Заходу. Крім цього, не слід забувати, що в релігійному контексті українці перебували на межі декількох цивілізацій, і фактично на її території відбувалося пересічення різноманітних цивілізацій. Згадаємо епоху середньовіччя. Це західна цивілізація, католицький світ, це східна цивілізація, православ'я, і це, власне, мусульманство і іслам, які йшли із Туреччини і з тодішнього татарського Криму. Тобто, все це разом показувало, що українці були змушені пристосовуватися от в оцих таких складних моментах і з іншого боку створити щось власне самобутнє, яке пов'язало і зібрало в собі із представників різних народів і різних цивілізацій щось те, що можна було використати в своєму житті. Ну, напевно, особисто мені, якщо говорити поняття ментальності чи поняття ідентичності, більше підходить поняття все-таки ментальності, яке відноситься до такої духовної або пасивно-споглядальної ролі, ніж до такої жорсткої раціоналістично-матеріалістичної, яка характерна для Заходу, зокрема, поняття ідентичності. І так. Перше, на що ми спробуємо сьогодні звернути нашу увагу, це на два такі основні шари, які намагаються пояснити і розібрати народний світогляд українців. Це, власне, міфологія і християнство. Справа в тому, що, наприклад, правильніше було б називати все-таки не чисто міфологія і християнство, а називати, напевно, язичництво і християнство. Справа в тому, що християнство з'явилося на території України, якщо офіційно, то ми можемо говорити 988 рік, це хрещення в 10 столітті Володимиром Святим, власне, території Київської Русі. Але ж всім відомо, що християнство було ще раніше, було ще за Аскольда, було за Ольги, хоча воно не відносилося до панівної релігії. Але навіть з 10 століття не все було так однозначно, тому що більш давній міфологічний або язичницький світогляд продовжував знаходитися і продовжував відігравати достатньо важливу роль. Справа в тому, що прив'язка до землі і до цього природного циклу, вона чітко була орієнтована на язичницьку систему. А відтак перенести все на християнські норми було дуже і дуже проблематично. Тому цей процес був достатньо довгий і в кінці кінців він виріс в такий варіант релігійного дуалізму або двовір'я. Тобто, коли певні елементи язичницьких культів, вони зберігалися і потім в тій чи іншій мірі були адаптовані християнством до своїх власних потреб. А все те, що не змогло адаптувати християнство до себе, воно не пропало зовсім і не було знищене, воно витіснилося в сферу так званої фольклорної традиції, казки, былини, легенди і всі інші речі.
На чому, от якраз, якщо ми говоримо про нашу фольклорну традицію, з чим вона пов'язана, язичницька і залишки від неї у вигляді фольклору? Що загальне можна знайти в сучасному світі, яке в тій чи іншій мірі буде нагадувати отой складний об'єм нашарувань із відомостей про праслов'янство, про праукраїнство? В кінці кінців було зрозуміло, що праосновою української ментальності слід вважати саме ведичну традицію. Веди – це найдавнішні знання, які були записані на санскриті 5000 років тому. Вони охоплюють різні сфери людського життя. В принципі, ведична література поділяється на кілька частин. Чотири веди – Упанішади, Веданта Сутра і історії Ітіхаси. Ну, особисто мені більше всього цікавить якраз історії або Ітіхаси. Це, хоча це і додаткова ведична література, але вона включає Пурани, Махабхарату, Рамаяну, ну, саме ті речі, які можна використовувати при певних історичних дослідженнях. Чому саме ведична традиція пов'язана, як ми вважаємо, із, її можна пов'язати із дослідженням української ментальності? Справа в тому, що про ці речі намагалися писати відомі українські дослідники. Зокрема, етнограф Головацький писав: «Слов'яни визнавали у людину особливу сутність, звану душею. Було у них вірування в перевтілення. У піснях слов'янських дуже багато історій про перевтілення. Стародавні слов'яни вірили, що душа покійника може перейти у дерево чи птаха, чи якусь іншу істоту. Це узгоджується з вченням вед про реінкарнацію, перевтілення душі». Тобто для слов'янської, праукраїнської, ну, якщо не 100% філософської, то світоглядної позиції, було певне розуміння про перевтілення душ. І дійсно певні символи, як світового дерева, про якого ми говорили ще минулого разу, про птахів, про переселення душі, вони характерні для української світоглядної думки і для різних речей. Якраз реінкарнація найкраще, на мій погляд, описана в ведичній традиції. Далі. Збереження давніх українських традицій до нас не дійшли такі книги, як веди. Але справа в тому, що Драгоманов відзначав, що в українські колядки є одним із найважливіших речей для розуміння сутності давніх українців. Колядки – це цілі веди, південно-руські, за котрими можна простежити відтінки релігійних уявлень від древніших часів до пізніших. Своїми образами вони нагадують гімни Індрі, оспівування інших півбогів. Тобто у нас не зберігся повний такий цикл різноманітних творів, але в нас збереглися колядки. В нас збереглися казки, в нас збереглися перекази, і якраз в фольклорі українського народу збереглися речі, які напряму прив'язані до тих речей, які описують у ведах. Тому, коли ми говоримо про певні ведичні традиції, ми можемо з певненістю говорити про те, що дані традиції мають величезне значення для реконструкції праукраїнських вірувань. Ті, які не дійшли до нас у записаному вигляді, в Індії були краще, вони дійшли в записаному вигляді. Для українців була характерна так звана усна традиція, те, що ми зараз називаємо усною фольклорною традицією. Існувала певні категорії людей, які передавали всю цю інформацію із покоління в покоління. Ми знаємо про кобзарів, ми знаємо про боянів, які в різні історичні епохи зберігали ці відомості і передавали із покоління в покоління. Таким чином, всі ці відомості зберігалися і вже записані були десь так в реаліях 19 століття.
Опираючись на ведичні знання, можна визначити, що українська усна традиція зберегла певну міфологічну, ведичну та язичницьку традицію української ментальності. Дуже важливим в контексті поєднання українського і ведичного, напевне, є ведичний закон карми, який говорить, що кожна дія, здійснена людиною в матеріальному світі, має певні наслідки. Ментальність є своєрідним втіленням карми українського народу. Це дуже гарний вислів і надзвичайно суттєвий, і надзвичайно глибокий. Тобто, саме в ментальності закодована карма українського народу. Як він жив раніше? Використані всі ці моменти, які були пов'язані з їхніми різними історичними явищами і подіями, і потім як ці явища і події будуть впливати на нашу майбутню історію і на долю українського народу. Взагалі, от це втілення карми, воно в тій чи іншій мірі пов'язане із певними історичними законами, тобто саме з тими речами, про які ми з вами дуже часто говоримо, що як навчає історія. Якщо певний закон карми, він не задіяний і він не виконаний до кінця, історія через певний проміжок часу проводить наступний її крок, і народ повинен засвоїти ці уроки. Якщо це не відбувається, історія йде по колу, і все починається з самого початку. Тому вираз «ментальність є своєрідним втіленням карми українського народу» є надзвичайно важливим і є принципово важливим для нашого сьогоднішнього дослідження і сьогоднішньої лекції. А тепер поставте, наприклад, замість слова «ментальність» – ідентичність. Ідентичність є своєрідним втіленням карми. Ну, не звучить аж ніяк, тому що це слова абсолютно різного порядку. Ми визначили разом з вами, і я думаю, чітко зрозуміли, про те, що базові речі, які були закладені в нас і в основі нашого розвитку, вони пов'язані із надзвичайно давніми моментами, які сформувалися ще в період існування перших елементів української державності. Вони були пов'язані з дуже давніми циклами, які пов'язані з українською системою землеробства. І загалом світогляд українців базувався і дуже схожий саме на ведичний світогляд, який був одним із найдавніших в сучасному світі, відомості про якого в записаному вигляді було зроблено ще 5 тисяч років назад. Але спробуємо розібратися з важливими моментами. Ми чітко визначили, що відмінність українця від росіянина покладена в тому, що це зовсім різні люди. Вони по-різному формувалися. Але для українців характерне таке поняття власного індивідуалізму і бажання господарювати. Для росіян більше характерне поняття общини, миру, тобто миру не в плані війна і мир, а миру в плані певного суспільства. І тому, власне, в свій час, коли намагалися заснувати комуни, колгоспи і все, що з цим було пов'язано, то комуни спрацьовували на території Росії, абсолютно не спрацьовували на території України. Тому що ми різні люди. Але, виявляється, Михайло Грушевський в своїй статті «Малі діла» визначив також наступну річ, що і українці самі по собі, вони не однакові по своїй суті. Ну, по-перше, він виділяв два регіони – Східна Україна і Галичина. Враховуючи, що сам він проживав в Галичині, і його погляди на той час і, в принципі, для сучасного розуміння справи є надзвичайно важливим. Грушевський вказував, що у Східній Україні небезпечність життя виховувала у людей сміливість, ризик,
нахил до ширших перспектив, здібність оцінити осягнення поставленої мети вище над всякі матеріальні розрахунки, готовність все поставити на карту за здійснення того, що ставилося вище над спокій, вигоду і саме життя. Тобто жителі Східної України, вони схильні до авантюризму, вони змушені захищати своє життя майже постійно, і тому вони більш бойові за своєю сутністю. В Галичині, яка була свого роду тихим і тісним запічком, де хоронилися люди, яким наприкладалося більш ризиковане, тривожне, але й більш дозвільне життя полудневих погранич, формувалися риси витривалості, пасивного завзяття і упертості. Тобто він виділив чітко відмінність представників Східної України і представників Західної України. Західна більш спокійна, звикла до більш розміреного життя. На мій погляд, слід виділяти і населення півдня України. І тим більше в сучасний період це абсолютно зрозуміло. Я не претендую на лаври Грушевського, але я виділяю одну важливу фразу. Але й більш дозвільне життя полудневих погранич. Полудневі погранича – це південь України. І тому ми спробуємо виділити певні ментальні особливості населення саме півдня України. І так, ментальні особливості населення півдня України. Що характерно для населення? Я розглядаю класичне населення півдня України в реаліях кінця 19-го, початку 20-го століття. Доки не розпочалися ці постійні експерименти у вигляді світової війни, революції, колективізації, репресій, голодоморів і всіх таких інших, поки населення носило чистий характер. Це головним чином селянське населення, тому що ми говорили про те, що якраз селянство є основою для розуміння сутності українців. Що характерне для півдня України? Це психологічне сприйняття селянством деспотичного характеру центральної влади, будь-якого насилля у сфері його особистих і суспільних прав, усвідомлення своєї сили і незалежності. Далі. Селяни намагалися утверджувати право на свободу, землю, власність, працю, вільне господарювання. Тобто вільний господар на своїй власній землі. Під впливом різноманітних колективних стресів, а вони розпочалися дуже скоро, починаючи з початку 20-го століття, це Російська революція 1905-1907 років з її впливом на Україну, потім Перша світова війна, наступні революції, лютнева революція, потім Українська національна революція і потім далі більшовицькі експерименти і навіть більш давні часи, які пов'язані з кочовими набігами, все це привело до того, що селяни вирішили, що за краще капсулюватися в собі. Тобто власна селянська влада для них є найголовнішою. А всі інші влади, які приходять до них, вони сприймаються з негативної точки зору, тому що кожна влада намагається встановити свій порядок, тобто, як завжди, будуть грабувати. Це вилилося в постійну боротьбу населення півдня України, селян проти існуючих влад. Далі. Суттєвою особливістю півдня України, яка відрізняється від всіх інших територій і є важливою для формування ментальності, це природно-географічний фактор. Степ, що відноситься до узбережжя Чорного та Азовського морів, тобто Причорномор'я і Приазов'я. Який клімат характерний для цієї території? Він достатньо посушливий у літні місяці, з великою кількістю суховіїв, нестабільність врожаю. Цікаво, що саме для півдня України характерна таке словосполучення, яке дуже часто використовувалося в певній історичній епосі, як битва за врожай. Тобто врожай не виростає, врожай не існує декілька разів і не дає декілька разів на рік, за нього постійно потрібно боротися. Для врожаю не вистачає певної кількості
наприклад, вологості, для врожаю не вистачає там теплих днів чи навпаки якихось інших критеріїв. І от така система, яка характерна для виживання, такий природний фон формує у населення впертий відважний характер, жагу до боротьби і бажання, звичайно, захищати власні інтереси. Далі, більшість населення півдня України – це православна релігія, якщо ми беремо власне українське населення. Справа в тому, що пізніше на цю територію переселять велику кількість колоністів, і тому релігійний фактор дуже зміниться. Але більшість українців якраз власне православні. Проте для території півдня України ніколи не було такого жорсткого дотримання певних релігійних доктрин. В цьому контексті, наприклад, жителі півдня України дуже різко відрізняються від жителів тієї, наприклад, Західної України, для яких релігійні свята відносяться до характеру найважливіших подій. Для українця півдня України, звичайного селянина, ставлення до релігії носить панібратський характер. Ну, наприклад, вихід на роботу під час релігійних свят. Справа в тому, що жителі півдня України борються за врожай. Якщо вони розуміють, що зараз день, який дуже добрий для проведення сільськогосподарських робіт, а через день та невелика кількість вологи, яка є, вона висохне, звичайно, ніхто не буде дотримуватися ніяких релігійних свят, і всі дружненько вийдуть на роботу. Далі, те ж саме із дотриманням чи недотриманням посту, все досить і досить відносно. Тому, враховуючи, що, наприклад, роль священнослужителів на селі, особливо там 19-те, початок 20-го століття, надзвичайно важлива, але ставлення до релігії панібратське по своїй суті. Релігія сприймається як можливість такого певного духовного відпочинку, певного релаксу, але не є надзвичайно важливим у людському житті. Далі, одним з найважливіших і найскладніших факторів, що впливав на формування ментальності півдня України, був мовний фактор. Чому складний? Тому що українці проживали в оточенні різноманітних народів, які проживали також на цій території. І зрозуміло, що йшов певний обмін між мовами, використання різноманітних слів з тієї чи іншої мови. І тому характерне те, що для населення півдня України це не власне чисто українська мова, це такий суржик, до якого додана велика кількість російських слів, велика кількість там єврейських слів, тому мова носить достатньо специфічний характер. Але в принципі це характерно не лише для території півдня України. Наприклад, для території Західної України є величезна кількість, ну скажімо, велика кількість слів, які взяті з польської мови. Тому там фактично такий же самий суржик, але з переважанням польських слів. Наступне, будь ласка. Що ми можемо загалом зробити загальний висновок стосовно ментальності населення півдня України? Якщо ми говоримо про селянство півдня України, воно акумулювало в собі найбільш характерні риси, які були прийнятні для давнього українця. Це життя в степу, зайняття певною такою своєю діяльністю, землеробством, любов до православ'я, не прийняття будь-якої влади, крім своєї. Крім цього, населення півдня України достатньо милосердні люди, немстиві, вони благодійні. Ну, в принципі, всі ці події, які пов'язані з сучасною війною, показують, що це дійсно працює. Вони щирі, сердечні і гостинні, вони не є такими раціоналістами, як, наприклад, жителі інших регіонів. Вони достатньо демократичні, козацькі традиції і рівноправні жінки з чоловіком характерні для української сім'ї. Тому, враховуючи те, що Михайлом Грушевським в свій час було виділено певні відмінності населення Східної України і населення Західної України, ми виділяємо також
певні ментальні особливості для населення Південної України. Воно об'єднало в собі цілий ряд моментів, які пов'язані, наприклад, і для населення східних територій, тобто постійна боротьба проти різних ворогів. Це перебування між різноманітними цивілізаціями, враховуючи і мусульманство, враховуючи і православ'я, і католицизм. Це наявність, дуже сильний наявний фактор певного іноземного впливу у вигляді колоністів. Це і німці, і чехи, і поляки, які проживали на цій території, і, звичайно, євреї, які суттєво вплинули на ментальність даного регіону. Тому, якщо ми виділяємо його окремо, ми його можемо виділяти і бачимо його особливість і специфічність. Україна в силу того, що певні її території перебували під контролем різних держав в різноманітні історичні епохи, це вплинуло на їхні ментальні особливості. Але сучасний стан дійсно показав, що українці єдині по своїй суті, але мають певні особливості в залежності від свого регіону. Далі ми розглянемо надзвичайно важливу і складну проблему. Проблема з тим, які зміни відбувалися в Україні під час солідних таких перетворень трансформаційного характеру. І за допомогою цього ми спробуємо відповісти на наше третє запитання, чому ми так живемо і чи ми будемо жити краще, і чому нам так складно із державою. І так, в 1991 році Україна стає незалежною державою. Ми про це говорили на нашій попередній лекції, коли говорили про четвертий етап української держави. Україна стає незалежною державою досить таки швидко і просто так. На щастя, тоді не відбувалося ніякої війни, тоді не відбувалося ніяких змін. Українці голосують по факту. Якщо референдум попередній, який був до розвалу Радянського Союзу, українці проголосували за те, що вони хочуть перебувати в складі Радянського Союзу. В своїй більшості грудневий референдум показав, що українці хочуть перебувати в складі України як незалежної держави, тобто проголосували по факту. Що являли собою люди, які стали жителями української незалежної держави? Для них це жителі колишньої Української Радянської Соціалістичної Республіки. Для них характерна так звана радянська ментальність. Навіть не пострадянська, а власне радянська ментальність. Тому що більшу частину свого життя вони прожили саме в Радянському Союзі. Що характерне для представників радянської ментальності? На сучасний період вони асоціюються більше під таким певним гаслом «народжені в СРСР». І так, що для них характерно? Це пасивність особи, відсутність волі до поліпшення життя власними силами, але, тим не менше, існує така формальна активність на показ, який є гарний, але відповідальність за все це брати на себе не буду. Комплекс меншовартості, відчуття власної нездатності через некомпетентність чи не професіоналізм. Немотивована амбіційність та хамство. Ну, я думаю, ми до цього часу з цим стикаємося дуже і дуже часто. Патерналізм – це перекладання на владу вирішення власних проблем. Ну, в принципі, воно збереглося, на жаль, і до цього часу. Вирішити наші проблеми повинен хтось. Безпорадність – надія на вирішення проблем зовні. Тобто більша частина населення, яка стала жителями України в 1991 році, володіла от таким набором рис, які характерні для радянської ментальності. Що ми мали по факту? Ми мали по факту, що в один із гарних днів більша частина населення прокинулася і зрозуміла, що вони живуть в незалежній Україні. А от чи зрозуміло на рівні підсвідомості? Ні. Вони продовжували жити тими ж проблемами і тими ж справами, якими вони жили до цього часу.
Тому навіть сприйняття наших символів розглядалося досить специфічно. Я от показав оцей символ, який характерний був для Української радянсько-соціалістичної республіки. І саме під цим символом оці всі певні риси представника радянської ментальності, вони розцвітали найкращим чином. Але справа в тому, що вони передавали це і своїм наступним поколінням. Пройшов певний проміжок часу. З'явилося вже не одне покоління людей, які народилися на території України, народилися в межах незалежної України, і, власне, для них сприйняття життя без України не існує в принципі. Це дуже добре. З іншого боку, вони навчаються, вони виховуються за зовсім іншою ситуацією, але у них є батьки, які продовжують в тому чи іншому варіанті впливати на них з певними елементами виховання, які характерні для Радянського Союзу. Крім цього, на території України відбуваються цілий ряд трансформаційних процесів. По-перше, це зміна поколінь. Народжені в СРСР змінюються на народжених в Україні. Змінюється політична система. До цього часу керівництво комуністичної партії змінюється на демократичну систему. Змінюється економіка, змінюється соціальна структура. Це не відбувається досить спокійно, це відбувається з великими катаклізмами. Далі. Україна починає активно взаємодіяти із країнами Заходу, чого в такому кількості не було до цього часу. І плюс до цього, для нового покоління система нігілізму, вона дуже часто працює. Вона приводить до того, що будь-які надбання, які були характерні для попереднього часу, вони просто не сприймаються. Тому досвід, який характерний і в деякій мірі і позитивний досвід батьків, знайомих, родичів, він практично не сприймає. Тому люди після проголошення Україною незалежності, живучи в межах української незалежної держави, фактично належать до різних ментальних світів, народжені в РСР та народжені в Україні. І якщо ми говоримо про початок, там, про 90-ті роки, про початок 2000-х, дійсно народжених в СССР значно більше. Але час змінюється, Україна стає все старшою, проходить 30 років, навіть трошечки більше, і таких людей стає все більше. Але загалом в реаліях 90-х, початок 2000-х років, ми можемо говорити про те, що дуже важливі моменти, вони спрацьовують не так би, як хотілося. На жаль, більшість із народжених в СРСР сприймають зміни і сприймали зміни, які пов'язані з створенням української незалежної держави, досить специфічно. Да, змінився прапор, але сутність від цього не змінилася. Да, змінився герб, але сутність не змінилася. Принцип сприйняття дійсності продовжував залишатися на попередньому рівні. Якщо раніше ходили дружненько до пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну, то потім зараз також дружненько ходимо до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Якщо раніше висів портрет великого вождя всіх народів, то зараз таким же пафосом висить портрет Тараса Шевченка. Якщо раніше всі питання вирішувалися в Москві, то зараз всі питання вирішуються в Лондоні чи в Вашингтоні. І сприйняття на рівні підсвідомості, воно продовжує залишатися таким же. Навіть оце бажання, про яке ми трошечки пізніше поговоримо, про бажання до Європи і до Європейського Союзу, воно носило до недавніх часів досить такий специфічний характер. Чому ми хочемо до Європейського Союзу? Тому що там добре, там вищий рівень життя. Тобто ми йдемо до Європейського Союзу для чого? Щоб нам збільшили рівень життя і покращили.
наші умови перебування в своїй власній країні. Не ми хочемо добитися і вивести свою країну на той рівень, яка повинна відповідати нормам Європейського Союзу, а нам повинен хтось це забезпечити. Тобто цей комплекс меншовартості, він продовжував існувати. Зараз, в силу певних причин, це вже не так. Але тоді було саме от в такому вигляді. Певні зміни відбулися під час знакових історичних подій. Знакові історичні події, які дуже змінили українську ментальність уже української незалежної держави, пов'язані із цілим рядом революцій. Ну, стосовно терміну революції, у нас так прийнято в сучасній історіографії, ми називаємо помаранчеву революцію, ми називаємо революція гідності, вона якби не, цей термін не зовсім відповідає загальним поняттям, класичним поняттям революції, але тим не менше він уже такий використовується в сучасній історіографії, ми його і використовуємо також. І так, помаранчева революція, ну фактично 2004-2005 рік, з моменту створення незалежної української держави пройшло 15 років. Переважає кількість населення все-таки народжених в Радянському Союзі, але найголовніше, що покоління українців усвідомлюють себе суб'єктом політичної діяльності. Оті елементи репресивно-тоталітарної системи, які свідомо чи підсвідомо знаходилися в тодішньому українському суспільстві, після помаранчевої революції вони були скинуті. Ну, якщо нагадаємо в двох словах, що відбувалося в той час і що важливо в контексті ментальності. Раніше за чистої радянської ментальності і прихід до влади Януковича на цьому все і закінчилося. Але те, що люди зрозуміли, що виникла велика підтасування голосів і їх знову ж таки обманули, як це було раніше, вони повстали проти цього. Цьому сутність помаранчевої революції. Але в контексті ментального його розуміння, це те, що більшість населення починає позбавлятися оцих репресивно-тоталітарних елементів. Тобто українці стають вільними людьми, і вони перестають боятися цієї системи. До цього часу боязі системи було найголовніше. Далі. Наступний – це 2014 рік. Революція гідності. В контексті якраз ментальних змін дана подія, ну, одна є однією із найголовніших. Справа в тому, що це фактично перемога над авторитаризмом і залишком радянської ментальності. Це тоді, коли людям знову ж таки сказали, що ну, так вирішили, ми не йдемо більше в Європу, ми йдемо трошечки в інший бік, протилежний до цього. І тоді стало розуміння, що український отой класичний стереотип, що моя хата з краю, він не спрацьовує. Необхідно змінювати світ і показувати, що ми повинні боротися за свої власні інтереси. І тут якраз 2014 рік, це вже більше 25 років, це виросло покоління нових українців, народжених в Україні, вони вже дійшли до достатньо великого віку, які можуть вирішувати багато різноманітних питань, і які не сприймають світ по-іншому, враховуючи те, що вони розуміють, що Україна є, вона була завжди, вона, це найважливіше, для них вона була завжди, і за неї слід боротися, і за неї можна віддати своє життя. Тому от якраз для цього покоління українців характерні нові ментальні риси молодого українця. Це непокірність, рішучість, в тій чи іншій мірі толерантність, прагнення до волі та справедливості і здатність до самопожертви. От якраз оця здатність до самопожертви, вона проявила себе і в період революції гідності, вона проявила себе під час захисту східних територій нашої держави і, звичайно, проявляє і зараз.
І от якраз оці основи, ми сподіваємося на те, саме вони стануть основою формування загальноукраїнської ментальності, яка почала формуватися в повній мірі лише зараз. Українсько-російська війна. 2022-2023, на жаль, уже і 23-й рік, тому що дуже довго нещодавно ми писали, як 2022 рік. Справа в тому, що... справа в тому, що певні поразки, певні приниження і різні негативні речі, які відбувалися стосовно держав, вони служили певним каталізатором або інструментом для формування національної ідентичності. Польщу, яку поділили в другій половині 18 століття, послужило відправною точкою для формування модерного польського націоналізму. І потім далі вже пішов процес створення польської держави. Наполеонівське вторгнення до Німеччини на початку 19 століття дало поштовх розвитку пангерманських ідей. І потім це дало можливість об'єднатися оці німецькі землі в єдину державу за Бісмарка. І сприяло розвитку модерного німецького націоналізму. Російська агресія, яка почалася 24 лютого 22 року, війна, яка почалася після Революції Гідності, ми про неї вже говорили, який вона суттєвий злам зробила. Але оця агресія 22-го року, захоплення українських територій, допомогла українцям ментально відокремитися від імперії. Ідеї про те, що старший брат нам допоможе, що з Росією ми братні народи навіки і все таке інше, воно було змите кров'ю і нападами, який відбувся 24 лютого 22-го року. Таким чином, в кого і залишалися елементи отого імперськості «давайте відновимо Радянський Союз», вони згоріли в полум'ї цієї війни. Українці, які зараз захищають Європу, які захищають весь цивілізований світ, які захищають себе, які відвоюють свої території від дикої російської орди, змінилися ментально. А оця агресія допомогла українцям зрозуміти і відчути себе єдиною нацією. І аналогічно, як це відбувалося колись в Польщі, аналогічно, як це відбувалося колись в Німеччині. І, як це звучить не дивно, саме російська агресія зробила найбільше в тому, щоб українці зрозуміли, що вони є єдиними, що вони є єдиним народом. Не окремими територіями Західною, Східною, Півднем, Закарпаттям чи чимсь іншим, вони є єдиними. І вони єдині разом борються проти загального зла. Я сподіваюся, що в найближчому майбутньому війна закінчиться перемогою українців. Я сподіваюся те, що здобутки, які були зроблені українцями на ментальному рівні, вони збережуться. І саме російська агресія стане своєрідним відліком того, що українці в ментальному плані зрозуміють і відчують себе як повністю єдиний народ, який зміг перемогти найстрашнішу імперію, яка залишилася до цього часу в світі, і яка тим більше зможе відновити державу і створити державу саме для людей, яка буде не просто гідною вступу до Європейського Союзу, а яка стане державою, яка буде однією з найкращих держав світу і держав, звичайно, Європейського Союзу. І ми сподіваємося, що в ментальному плані українці зміняться. І оці зміни, які були зроблені зараз, вони закріпляться на підсвідомості. І сподіваємося на це всім серцем. Дякую за увагу.